Цьому дереву 6 років, сорт Айтаред. Воно дуже плодоносне, але його потрібно кожен рік обрізати. Артем Якупов у свої 14 знає про яблуні майже усе. Оцінює стан дерева всього за кілька хвилин і одразу знаходить його вразливе місце. Найшкідливішими для дерев яблуні є однорічні пагони, які не приносять плодових бруньок. Ось, наприклад, такого. Ми його обрізаємо повністю. Артем каже, аби гілки прогинались від рясного врожаю, потрібен правильний догляд. Зокрема, обрізка. Її є кілька видів і у кожної своє завдання. Зараз я проведу формуючу обрізку. В цій обрізці ми видаляємо пагони, які заважають і будуть забирати дуже багато корисних речовин. Вона більше буде брати для себе, щоб вирости в ширину, в висоту, але плодів вона не принесе. Усі секрети догляду за плодовими Артем почав вивчати ще з маличку у яблуневому саду дідуся. А наразі і сам може навчити інших. Потрібно посадити, доглядати, обрізати постійно, опилювати їх ядами, щоб не пропали. Школяр, вихованець гуртка «Юні садівники» на станції юних натуралістів. І результат своєї плідної роботи місяць тому показав на всеукраїнському конкурсі садівників. Саме дослідження проходило 2 роки. Ми отримали певні результати і були самі задоволені роботою Артема. І ми вирішили презентувати свою роботу на всеукраїнському конкурсі «Плекаємо сад», де до фінального туру вийшло тільки 70 учасників, з яких Артем Якупов виборов перше таке почесне місце. Своїми досягненнями дев'ятикласник неабияк пишається і вже має амбітні плани на майбутнє. Ми зараз стараємося відродити старі сорти яблук, які майже не бояться ні хвороб, ні різних шкідників, які бувають на них. Я б не сказав, що це дуже складна робота, але для душі ти відпочиваєш, насолоджуєшся і дихаєш чистим воздухом. Це потрібно любити, тому що машинально ти не зробиш так, як люблячи. Артем каже, він вже на шляху заповітної мрії і у свої 14 встиг висадити більше сотні різних дерев. І на цьому зупинятися не планує. Анастасія Антонюк, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».